Петрогліфи – давніше за шумерське письмо, що приховує найдавніший храм планети – кам'яна могила. Є зображення древа життя, наприклад, яке прослежується у багатьох народів, як і ще в більш древній епохі, так і в цей період. Є зображення людини, є зображення сцени жертвоприношення. Коли саме зародилась українська цивілізація та чи є вона найдавнішою у Європі? Видатний український археолог Валентин Даниленко вважав, що культ головного елінського бога Зевса має трипільське походження. Валерій Бебек зібрав думки різних вчених стосовно древності української цивілізації і готовий озвучити приголомшливі висновки. Вітаю вас, шановне товариство. Україна – це древня і неповторна земля. Археологи стверджують, що перші люди тут з'явилися більше мільйона років тому, ще в епоху палеоліту. І з того часу тут безперервно вирувало життя. Зародження та здобутки української цивілізації, що змінили обличчя світу. Така ось тема нашої сьогоднішньої розмови. Перші люди з'явились на українській землі мільйон років тому, ще за часів палеоліту. Це підтверджують і археологічні дослідження, проведені українськими вченими у 70-х-90-х роках минулого століття на околиці сіл Королеве і Гострий Верх на Закарпатті. На терасі річки Тиси на площі 10 гектарів було знайдено понад 60 тисяч знарядь праці та відходів виробництва – сікачів, ножів, вістрів, списів. Деякі вчені переконані, що королівська стоянка дає можливість дослідити не лише історію європейського континенту, а й прослідкувати еволюцію всього людства. Тому дуже зараз треба обережно ставитися. Є певні моменти, політичні моменти, ідеологічні, які якраз і спрямовують нас на те, щоб якісь сенсації творити. Але тут мова йде про відродження істинного, про відродження нашого справді українського, нашої історії, нашої культури. Тому що саме через українську культуру ми можемо вплинути і на європейську культуру також. Територія України була заселена людьми вже в часи палеоліту, коли наші предки виготовляли собі знаряддя праці, необхідні в мисливстві і повсякденному житті. З того часу життя на території України вирувало і ніколи не переривалося. Неоліт був першою стадією першого крупного розподілу праці. Однією з головних його особливостей було виникнення більшості сучасних крупних етнічних масивів. Доктор історичних наук Валентин Даниленко здобув славу завдяки тому, що відкрив один з найдавніших храмів планети – кам'яну могилу. Кам'яна могила древніє Стоунхенджа, пірамід Єгипта і зікуратів Востока. Наскальні рисунки кам'яної могили охватують огромний історичний діапазон, починає від позднього палеоліту, а це 20-24 тисячоліття до нашої ери, і прослежується безперервно существування, проживання тут людей в цьому регіоні вплоть до позднього середньовіковня. Кам'яна могила – піщаник, що сформувався на мілині Сарматського моря. Після того, як археологи почали досліджувати малюнки, нанесені на кам'яні стіни, вони зробили сенсаційну заяву. Вік деяких зображень сягає доби енеоліту. Є зображення древа життя, наприклад, яке прослежується у багатьох народів, як і ще в більш древній епохі, так і в цей період. Є зображення людини. Є зображення сцени жертвоприношення. Некоторые из этих изображений могли быть прототипами древней письменности. Розшифрувати таємні знаки кам'яної могили взявся шумеролог Анатолій Кіфішин, який дійшов сенсаційних висновків. Запорізька кам'яна могила могла бути метрополією Шумеру та інших центрів писемних культур. Це відкриття дозволило деяким вченим припустити, що й сама індоєвропейська цивілізація зародилася не де-інде, а на території стародавньої України. В період якраз енеоліту, ранней бронзы в Причерноморье происходило формирование как раз индоарийской культуры. Впоследствии эти племена начали миграционные процессы, часть их ушла на территорию современного Ирана, часть в Индию, и у жителей современной Индии сохранились тексты древней Ригведы. И в одном из текстов Ригведы есть упоминание о таком животном, как дождевой бык.
Культ быка был связан, опять же, с земледельческим аспектом, а также с мужским началом. И во многих мировых таких цивилизациях, таких как и Шумер, и Крит, и Древний Египет, Древняя Индия, возникает так называемый культ быка. По-видимому, не исключением была и наша территория. Дождевой бык является богом небес. Когда он мчится по небосводу, стук его копыт является громом и молниями. И когда он мчится, проливается дождь. Дождь является его семенем, которым он оплодотворяє землю, і з землі виходять всі живі существа. Отже, на думку доктора історичних наук Валентина Даниленка, який займався вивченням кам'яної могили, саме в надрах неоліту були закладені основи формування українського етносу. Китайський професор-археолог Субін Ци, до речі, дотримується аналогічної думки. Він теж стверджує, що саме неолітичні осередки китайської цивілізації сформували культуру сучасної китайської нації. Завершальна пора неоліту, а також початок енеоліту в Бугодністровському ареалі збіглися з періодом трипільської культури. Обидві ці культури першими в Європі почали розвивати виробництво міді, і першими в Європі стали на шлях розвитку місцевого орного землеробства. Трипільська цивілізація набула найбільшого розквіту в 6-3 тисячоліттях до нашої ери на території сучасних України, Молдови та Румунії, охопивши величезну територію від Дніпра до Карпат, від Полісся до Чорного моря і Балканського півострова. Трипільські міста можна назвати протодержавними утвореннями. Жодна з тогочасних землеробських енеолітичних культур не могла зрівнятися з трипільською ні за площею, ні за рівнем суспільного розвитку. Площа поселень досягає 200, навіть 300 гектарів. Це означає, що в них могло проживати до 10-15 тисяч людей, що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті. Не в світі, бо, скажімо, у Месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням, але для Європи це було щось. Головною працею трипільців це було хліборобство. Тобто вони вирощували пшениці і різні злакові форми, які на той час використовувалися в їхньому побуті та їжі. Але чим були дивовижні? Саме виготовленням дивовижного посуду, аналогу якого немає в світі. Чому? По-перше, посуд вироблявся наліпко руками. Вони не мали ні гончарного кола, ні гончарної печі. Тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікаві був малюнок, тому і це орнамент, який складався із 224 символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація. Думку про те, що трипільська культура давніша за середземноморську критомікенську цивілізацію, щонайменше на 2000 років, такі вчені, як Антоні Шнайдер та Ізидор Коперницький, висловлювали ще у 19 столітті. А вже у 20 столітті у них з'явилися послідовники – Валентин Даниленко, Віктор Клочко, Анатолій Кефішин. Зокрема, книги Даниленка з давньої історії України викликали у радянських ідеологів чимало запитань, оскільки торкалися досить делікатних тем. Відомого вченого викликали аж до головного радянського ідеолога Суслова, який проводив з ним виховну роботу. Неоліт був періодом поєднання актуальних і в наш час космологічних і релігійних систем, яким були притаманні не тільки омани чи поетичні погляди варварів, але й зародки сучасних позитивних знань і навіть етики та естетики. На думку деяких вчених, колесо винайшли саме трипільці. В трипільських поселеннях було знайдено моделі колес, датовані 5 тисячоліттям до нашої ери, давніші на 1000 років від подібних знахідок у Месопотамії. Навряд чи трипільці були першими, хто придумав колесо, адже жодної достовірної знахідки колеса на або чого якихось зображень колеса під час розкопок ми не маємо. Ті речі, які трактують як коліщата, вони не належать до транспортних засобів як таких. Те, що ми маємо від трипілля, це моделі саней.
Трипільську цивілізацію України ще називають культурою мальованої кераміки. Саме завдяки кераміці трипільців до нас дійшла система символів, серед яких інь-ян та хрест. Є зображення свастики на горщиках багатьох неолітичних культур. Давніше, до речі, найдавніші зображення свастики в Європі відомі на кераміці, до речі, мальовані неолітичних культур балканських, які в свою чергу пов'язані з малоазійськими. Там це дуже давній символ, який з'явився за кілька тисяч років до появи трипільців. Проте зображення хреста зустрічається на українських землях ще в 12-10 тисячоліттях до нашої ери. Знайдено під скелею скелелазів на східній околиці Львова у 1993 році. Він зовсім невеличкий, його розмір 6 сантиметрів. І, як ми бачимо, на ньому видріпано символ хреста. Коли археологи податували, то з'ясувалося, що вік цієї знахідки 12 тисяч років. Біля львівського містечка Винники археологи знайшли неолітичну обсерваторію, давнішу за британський Стоунхендж. А у селі Мізен на Чернігівщині було знайдено зображення меандра, який означає наближення божественної і людської суті. В Мізені дійсно таки вперше були знайдені вироби мистецтва, які поєднували в собі живопис, графіку, графічний орнамент і скульптуру. Видатний український археолог Валентин Даниленко вважав, що культ головного елінського бога Зевса має трипільське походження. А середземноморська крито-мікенська цивілізація запозичила символи кам'яної могили. Валентин Даниленко довів, що кирилиця виникла ще в часи неоліту. А це означає, що зображені на трипільських горщиках символи такі ж древні, як китайські іерогліфи. Кирилиця насправді була винайдена в часи українського неоліту, а не принесена в Україну Кирилом і Мефодієм, вважав вчений Даниленко. Зібрані ним глиняні таблички трипільців з накресленими на них знаками дали поштовх до ретельного вивчення написів кам'яної могили. Петрогліфи у гротах і печерах цього храму науковець у свою чергу порівнював з письмом крито-мікенської культури. Так він відстежив писемну традицію, що існувала за 5-6 тисяч років до Христа, на основі якої і виникла кирилиця. Розвиток неоліту на території сучасної України певною мірою був процесом багатоступеневих схрещувань, важливих, як виявилося, для розуміння процесу формування і первісного розвитку індоєвропейського етноглотогонічного масиву. На думку деяких вчених, український неоліт став цивілізаційною колискою індоєвропейської спільноти. Предки українців приручили коня, навчилися зводити будинки і вирощувати хліб. Тоді ж зародилися основи української писемності і культури. Так виникла сучасна євразійська цивілізація, ядром якої стала територія прадавньої України. Перевертання понять призвело до того, що зараз ми змушені говорити, зорієнтовані говорити про цивілізацію, хоча мусимо говорити про культуру насправді. І якщо розглядати значення України в цьому контексті, якщо не нав'язувати ті смисли, які не належать українській культурі, а якщо говорити лише про ті смисли, які дійсно їй притаманні, тоді ми можемо зрозуміти, що саме з України може піти імпульс відродження мислення. Те, про що говорив ще Арістотель. Отже, ми можемо зробити висновки, що саме в часи неоліту були закладені основи сучасної української цивілізації, які переможною ходою орійських племен були донесені до Китаю, Індії, Близького Сходу, Африки і Західної Європи. А те, як привласнили нашу історію, тема для окремої розмови.